Уряд дилетантів. Суцільна катастрофа. Через нюанси державного бюджету на наступний рік Чернігів може опинитися на порозі соціально-економічного колапсу. Такі тези-страшилки звучали сьогодні на ранковій нараді у Чернігівській міськраді. Все через погіршення фінансового забезпечення потреб міста на 2020 рік. Я бачу, як керівник з певним досвідом, це абсолютно не збалансованість дій, рішень в розрізі кожного міністерства. Я не веду мову зараз про фаховість керівників. Цю оцінку мені не етично, не коректно давати, хай дасть цю оцінку суспільству. На жаль, цими оцінками суспільство відстає. Люди не розуміють, переважна більшість громадян України не розуміє глибину проблеми некомпетентності. І, на жаль, це розуміння прийде пізніше. Сьогодні я можу тільки констатувати те, що в розрізі кожного міністерства нема сьогодні в державі керівника, який балансує інтереси міністерства і відомства, і ці інтереси сплітає в загальні інтереси держави. Мер Чернігова зазначив, що сьогодні ввечері після позачергової сесії поїде на зустріч міських голів із прем'єр-міністром України Олексієм Гончаруком. На нараді також відзвітував виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Чернігівбудінвест». У нас працює 13 чоловік, із них дві тільки людини робочих професій, решта – це інженерно-технічні працівники. Середня заробітна плата у нас на рівні 13 173 гривні. Відносно проблем, якщо ви помітили, зараз комплексна забудова міста, там, де це основні обсяги робіт, це мікрорайони периферії. Я вважаю, що основною з проблем є забудова центральної частини, тому що коли ми проїдемо, ми говоримо про туризм, про привабливий вигляд міста, але ми не можемо не вирішити проблеми пробивки проспекту Перемоги, Любецької. І скільки років вже стоїть питання про те, що знесення застарілого аварійного житлового фонду повинно все-таки відрегульовано в законодавчому плані. Олександр Середюк також озвучив цікаву тезу. На його думку, було б правильно, якби деякі земельні питання ухвалювали не депутати на сесії, а виконком. По земельних питаннях взагалі проблема у нас настільки заполітизована. Якщо ми надаємо комунальному підприємству, згідно затвердженої вже 10 разів документації містобудівної земельної ділянки під забудову, так я думаю, що виконком здатен прийняти рішення, керуючись затвердженою сесією містобудівної документації. Це було більш оперативно і, на мій погляд, і більш відповідально, і ми заполітизовано в цих питаннях. Таке було, воно працювало, і ніяких розмов навіть не було про те, що тут якісь там корупції чи ще щось. Нічого цього не було. Пожвавленню комунальній балаканині додали претензії від жителів Чернігова. Керівниці двох ОСББ з вулиць Красносільського та Яськова поскаржилися на неналежний стан роботи облтеплокомуненерго. Сама запустили воздух, який дві неділі ми не можемо його скрабити. Ми живемо на чердака. Хто повинен нам подавати тепло і якого качества повинно подавати тепло в наші дома? Нам дають воздух, нам не дають тепла. Ви от прийшли сюди, мітинг устроїли. Я вам скажу, Владислав Анатольович, 91 мільйон задовженості, і я не можу видати зарплату. Посмотрите на інші міста Львовської області, Світлодар. Ви тут розкричались, розумієте? Я ще раз говорю, подождіть. Значить, у вас там воздух і так далі. Ви обратитесь лично ко мне, якщо вам хтось щось не помог. Ви обращались ко мне? Ви ко мне обращались? Да я попробовала вам когда-то попасть на прием. Это невозможно. Я так вам начал. Значит, это все дурные разговоры. Давайте. Это раз. Значит, Владислав Анатольевич, по Красносельскому 79-71, я сейчас разберусь, какой там воздух и все такое. Є лічильники, які рахують вашу гарячу воду, яка не відповідає температурному режиму, що треба її, вибачте, не розбавляти холодною. Я вам приводила приклад тут минулого року на сесії. 26 використано, 14 тільки гарячої води. Оце ми питання. А платимо як за гарячу. От і все.
Послухайте, ну ви ж не синітниця, як розбавляють гарячу холодною? Ви от розумієте, про що ви говорите? Почекайте, я вам розказую, якщо набирається ванна води 300 літрів, і набрати гарячу і розбавити трохи холодною – одна плата за прийняття ванни. А якщо температура гарячої води подається 37 градусів, то що? То за 30 літрів заплати як за гарячу, а вона йде начебто холодна. У нас є приклади розумних лічильників. Після тривалих емоційних перепалок і взаємних звинувачень жінкам все ж пообіцяли вирішити проблеми. Насамкінець на нараді розглянули депутатське звернення та стан ремонтних робіт у місті.